Китай почав військові навчання довкола Тайваню. Підготування розпочалися наступного дня після візиту спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. Про це повідомляє The Guardian, цитуючи китайського державного мовника. В повідомленні йдеться, що навчання триватимуть до опівдня 7 серпня живими стрільбами. У китайській народній республіці заявили, що під час цих бойових навчань задіяні шість значних територій довкола острова. Протягом цього періоду усі кораблі та літаки не мають заходити у відповідні морські зони і повітряний про. Остір у відповідь керівництво Тайваню звинувачує Китай у де-факто блокаді в оборонному відомстві. Острова зазначили, що армія Тайваню перебуває у звичайному режимі та постійно моніторить ситуацію.